Шановні українці, хотів би чергово підкреслити, що на так звані травневі свята російська п'ята колона намагалася розхитати суспільно-політичну ситуацію в країні. Ми бачимо, що у Дніпрі відбулося зухвале побиття тітушками учасників бойових зон АТО. І сьогодні мій колега Юрій Береза розказав про ці події. І я вдячний Національній поліції, яка забезпечила порядок на вулицях країни, вдячний міністру внутрішніх справ Арсену Авакову, який блискавично зробив заміни у керівному складі в тих областях, де не змогли справитись з такими викликами. Але хочу сказати, що Народний фронт, вся фракція Народного фронту буде робити все для того, щоб повзучий реванш регіоналів і п'ятої колони Кремля не відбувся в Україні. Як депутат-мажоритарник з 204 округу, як мешканець міста Чернівці, підтримую ініціативу міського голови Чернівців Олексія Каспрука, який звернувся до голови Верховної Ради Андрія Парубія з тим, щоб врешті-решт було призначено дату позачергових виборів Чернівецької міської ради. Там ситуація вже патова. Колишні регіонали з профірташівської, запродонівської фракції, об'єднавшись з фракціями постмайданними, «Батьківщина», «Самопоміч», «Народний контроль», тормозять всю ситуацію в міській раді. Доводять це до безглуздя. Не можуть розподілити гроші, які понад надходжими до бюджету, закумульовані в бюджеті міста Чернівці. Блокують ці програми, закупівлю нових тролейбусів, оновлення рухомого складу, оновлення інфраструктури. Тому міський голова цілком логічно звернувся до Верховної Ради, щоб вона допомогла в законний спосіб у вирішенні цього конфлікту. Тому фракція Народного фронту буде підтримувати всіляко призначення якнайшвидше дати позачергових виборів в місті Чернівці. І я звертаюся до голови Верховної Ради, щоб терміново було скликано і створено робочу групу з виїздом на місце, дослідити цю ситуацію, залучити депутатів-мажоритарників для того, щоб врешті-решт допомогти чернівецькій громаді побороти запроданівських фірташівських регіоналів. Прикро, що голова профільного комітету від «Батьківщини» всіляко гальмує розгляд цього питання. Бачимо, що він таким чином відстоює союз «Батьківщини» і колишніх регіоналів Чернівецькій міській раді і лише виступає захисником команди Фірташа, залишків команди Фірташа. Тому будемо робити все, щоб в законний спосіб допомогти громаді міста Чернівці обрати новий склад Чернівецької міської ради, яка буде працювати на громаду, а не на біглих олігархів. Дякую.